З 10 травня 2023 року в Україні стартувала державна програма Євідновлення, суть якої полягає у компенсації державою пошкодженої інфраструктури внаслідок російської агресії, саме про це під час брифінгу і розповів перший заступник голови сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко. перший її етап розрахований на фізичних осіб, які житло яких було пошкоджене внаслідок збройної агресії, внаслідок обстрілів або тимчасової окупації територій. Воно було не зруйноване. Бо якщо житло було зруйноване, це буде вже другий етап програми, і там будуть інші механізми діяти зараз. Перший етап стосується виключно пошкодженого майна. Можуть отримати допомогу власники або співвласники такого майна. Це може бути або а, приватні будинки, або квартири а, в багатоквартирних будинках. Але якщо це наприклад квартири в багатоквартирних будинках, там не повинні бути пошкоджені загальні місця. Якщо там суттєво зруйновані загальні місця, під'їзди таке інше, це знову ж таки інший етап відновлення. І ну, в дану програму а, цей об'єкт не буде потрапляти. Отже, програма розрахована на власників, співвласників житла, яке не було зруйновано або пошкоджено. Наприклад, це можуть бути вікна, там двері, покрівля максимально. Сума компенсації до 200 тисяч гривень, що потрібно зробити, щоб отримати цю компенсацію? По перше, потрібно подати через дію інформаційне повідомлення далі. Відкрити картку в одному з банків-партнерів. Ну, банками-партнерами є це ключові державні банки, такі як Ощадбанк, Приватбанк. І є сам ряд комерційних банків. Ну, ця інформація загальновідома і можна знайти. Тобто тут нема монополізму, є скільки банків-партнерів. Там ви відкриваєте картку. Далі, третій етап: подаєте заявку на компенсацію через. Знову ж таки, через дію хочу підкреслити, що по Сумській області інформаційних повідомлень це перший етап подано біля 8 тисяч заявок на компенсацію. Подано станом на вчора було 276 заявок. Найбільше по Охтирській громаді, там понад 100 заявок. Далі, якщо по кількості, це Тростянець і місто Суми, там десь на рівні 50 заявок. А, значить, після того, коли подається ця заявка, а, значить далі вона обробляється органами місцевого самоврядування і а, в громаді, в кожній громаді, де є об'єкти майна, які пошкоджені, сформовані відповідні комісії. Таких громад в нас, де є об'єкти пошкодженого майна, 37. І комісії, в принципі, скрізь сформовані, крім однієї громади, де це неможливо. Там з технічних причин там немає виконкому. Так сесія там висловила недовіру керівництву громади, і виконком на даний момент не сформований. Відповідно, комісію вони фізично не можуть сформати всіх інших громадах. Станом на сьогодні комісії сформовані. Такі комісії будуть складатись мінімум з п'яти осіб, і обов'язково представника національної поліції. При неможливості з об'єктивних причин постраждалим особам подати заявку на компенсацію в додатку Дія, це можна буде зробити через ЦНАПи, а в окремих випадках і через нотаріуса. В подальшому комісії, відповідно до заявок, обстежуватимуть пошкоджені об'єкти і заповнюватимуть спеціально затверджений чек-лист, до якого вноситимуть характер пошкоджень споруди. За ним і призначатиметься сума компенсації. Ці кошти надходитимуть на картки, і їх можна буде використати тільки на будівельні роботи або матеріали протягом року. На підставі заявок у дію формується загальний перелік, загальний перелік осіб, які претендують на компенсацію. Далі проходять оці обов'язкові процедури, про які казав, але далі, коли приймається вже рішення про виділення коштів, враховується. Додаткові пільги і особливі статуси тих чи інших громадян. Тобто, це буде загальний перелік. А далі, наприклад, дивляться, якщо громадянин, який подав заявку, наприклад, він мобілізований, або хтось в нього в родині, або мобілізований, або це багатодітна родина, або інваліди є з першої другої групи. Тобто, це все за відповідними алгоритмами враховується, і громадяни, які мають ці пільги, Ільги в першу чергу отримуватимуть компенсацію. Далі це автоматично, тобто тут немає ніякого суб'єктивного підходу. Там не може на це впливати ні там громада, ні області. Відповідно до цього алгоритму, буде визначатись, хто має право на першочергову компенсацію, і ці кошти автоматично далі будуть надходити на рахунки, як я сказав, відкриті в банках партнерів і будуть використовуватись виключно на відновлення цього житла. Сумська обласна військова адміністрація продовжить роботу і над відновленням об'єктів державної і комунальної власності. У 2022 році було відновлено 340 таких об'єктів. В 2023 році ОТГ подали близько 50 заявок на суму 2,3 мільярди гривень. Після їх опрацювання міжвідомчою комісією Сумщина, за попередніми прогнозами, планує отримати близько 1 мільярда гривень на відбудову таких об'єктів.